Доброго дня, мене звати Тарас, я працюю в приймальному бюро університету Марії Кюрі-Склодовської в Любліні. І сьогодні я продемонструю вам, як правильно, крок по кроку, здійснити інтернет-реєстрацію кандидатів на навчання в нашому університеті. Отож, запрошую. Отож, вписуємо адресу сторінки ІРК УМЦС Люблін.пл. Тут, якщо ми ще не створили свого профіля, нас буде цікавити «Завуж нове конто». Клікаємо, виражаємо згоди. І йдемо далі. Отож, якщо в нас немає польського ідентифікаційного номера ПЕСЕЛя, то клікаємо «Не пощадам номеру ПЕСЕЛ». В такому разі система сама згенерує цей номер, і пізніше важливо цей номер вказувати в всіх своїх мейлах, які ви до нас пишете. Клікаємо тут пан, ну, наприклад, Петро Петренко, дата уродження ставимо. Важливо тут ставити так, згідно цієї схеми, якої написано, рік спочатку, потім місяць, а тоді день. Обивательство ставимо Україна. Хасло, ну це пароль, який має мати 8 знаків. Повторюємо пароль. Отзискування хасла. Якщо б ви раптом пароль забули, тут вписується питання. Ну, наприклад, впишемо «мама». «Мама» і відповідь «Марія». Для прикладу. Тут пишемо свій емейл, на який буде приходити новий пароль. Наприклад, такий придумаємо. І швидкий контакт. Тут треба подати свій телефон. Так, і телефон мобільний. Є. Після того, як ми заповнили всі ці поля, нажимаємо «Утвуж конто». Є. Отож, система створила нам конто і надала нам ось цей номер. Його треба собі переписати, запам'ятати і пізніше вказувати при листах, які ви до нас пишете. Клікаємо на «Вище до системи». Ось тут є вже, відповідно, вставляється ваш цей номер, ПЕСЕЛ, номер реєстрації, і вписуємо свій пароль. Все. Ми зайшли до нашої системи. Отож, переходимо до реєстрації крок по кроку. Першим пунктом тут стоїть «Узупевній своє дане особове». В нас все тут йде червоним кольором, це означає, що ми ще нічого не заповнили. Починаємо по порядку. Отож, прошу звернути увагу на такі червоні підкреслення. Поле обов'язкове. Це обов'язкові поля, без яких вам система не дасть перейти далі. Отож, чи ви чи єсте ще особа непевносправна, так? Чи ви інвалід? Якщо ні, залишаєте тут ні і клікаємо «Запиш». Йдемо далі. Тут дуже часто роблять помилку. Якщо ви з України, ви маєте клікнути сюди, адрес заграничний. Вибираєте країну, з якої ви приїхали. Україна, поштовий код. Вписуєте род займісцевощі, наприклад, місто. Почта, ну, теж, наприклад, пишемо, що це Львів. Місцевощ, наприклад, Львів. Вулиця, наприклад, Вокзальна. Номер будинку 5, номер мешкання 555.
Якщо у вас адрес до кореспонденції той самий, то залишається значок такий сам, як адрес замальдування. І клікаємо «Запиш». Переходимо далі. «Викшталцені». Якщо ви закінчили школу в Україні, то клікаєте на ось сюди, значить, «Впіш школи споза лісти». Тоді нам відкривається можливість записати свою школу. Пишемо назву нашої школи. Наприклад, це буде середня школа номер 1. Пишемо «Школа Огульно-Кшталцанця». Я спеціально не буду вживати тут польських літер, оскільки в більшості їх немає у вас, тому можете просто латинкою тут писати. Школа, перша школа, так, школа Огульно-Кшталцанця, перша. Місцевість Львів. Рок узискання матури. Це той рік, бачимо, що тут обов'язкове поле, це той рік, коли ви закінчили школу. Якщо ви закінчили цього року, то це 2016 рік. Номер індексу стосується тих, хто йде на магістратуру і закінчує магістратуру в нашому університеті. Тобто більшості з вас це не стосується. Документи, управляючи до подіянча студіїв. Отож, якщо ви закінчили школу в Україні, то ви вибираєте матура загранічна. Якщо ви, відповідно, закінчили бакалаврат в Україні, то ви вибираєте ліцензіат інженер видане за границю. І тут треба буде вписати символ номер документу. Тут вписується номер вашого атестату, серія номер вашого атестату і дата, коли вам його видали, там 2016, наприклад, 30-го, точніше 05-30. І інституція видається документ. Хто це буде? Або школа вам. Це буде написано на атестаті. Тобто, якщо видала школа, то вставляємо школу. Якщо міністерство видало, то вставляємо міністерство. Так. Робимо запіш. Переходимо далі. Кандидати заграничні. Якщо ви йдете на платне навчання, то ви маєте вибрати певна одплатність за студії. І тут вибираєте пощадам візи. Вибрали запіш. Так, тепер, що вам ще треба зробити? Вписати тут паспорт свій закордонний, серія, номер паспорта, місце народження, наприклад. Так, край, вибираєте тут Україну, обивательство українське, назвисько родове, якщо таке є, так, ім'я ойця, ім'я матки, наприклад, Марія. І, наприклад, Олег. Тепер переходимо до закладки «Документи». В цю закладку треба додати скан свого атестату, додатку до нього і їхнього перекладу. Тут треба клікнути на «Вибір плік». Ну, наприклад, візьмемо який завгодно плік. Так. І «Запиш». Ми не вибрали вартості, так? Тому воно нам покаже, що «Прошу випевніть чистке поле». Родзай документи, ми вибираємо «Інне». Ще раз вибираємо якийсь наш файл і клікаємо «Запиш». Ось цей файл появився. Пізніше можна додавати наступні файли. Але тут дуже важливо, щоб це були файли невеликого розміру. Вони можуть бути в PDF-і, в JPEG-у, в Word-і, але не великого розміру, тому що система більше 2 МБ не приймає. Клікаємо на «Моє конто» і бачимо, що тут дані вже заповнені. Перший крок, і тому він світиться нам на зелено. Йдемо далі. Впровадж оцени з матури узисканий за границю. Зверху йдуть російські і білоруські оцінки. Ми це все минаємо. І доходимо до УА-ДПА. От якщо у вас оцінки є з ДПА, з якихось предметів, ви їх тут вписуєте. Ну, наприклад, з хімії ви отримали 11 балів, вписали. Де йде просто УА, то це просто підсумкові оцінки з атестату.
Ну, наприклад, виберемо, що у вас в геометрії 12 балів, історія, наприклад, у вас 10 балів. І так далі, заповнюєте всі свої оцінки, які у вас є в атестаті. Після цього клікаєте «Запиш». Записали. Третій, і бачимо, другий крок у нас знову на зелено вже йде. Третій крок – вибір керунки студіїв. Якщо ви йдете на платне навчання, ви вибираєте другу стрічку. Для обцокрайовців студія певноплатна «Люб за стипендіум жонду». Клікаєте, і тут першого ступня або другого – бакалаврат або магістратура. Клікаємо наразі на першого ступня, так, і запише. Окей, записуємось. І тут треба вписати напрямок вашого навчання, так як він є в цій закладці в керунках студіїв. Наприклад, мене цікавить економія. Економія. Запиш. Все, тут я записав. Наразі тут цієї економії не видно, але якщо ви клікнете на вибір екзаміни на студія, то вам покаже, ось, що ви вибрали економію. Прийшли здійнче до електронічної легітимації, це можна зробити пізніше, коли ви вже будете знати, що ви поступили. Ця фотографія потрібна для оформлення студентського квитка. Трохи інакше буде виглядати реєстрація, якщо ви реєструєтесь з картою поляка. Тоді ось тут, де кандидати заграничні, треба вибрати не певну платність за студія, а пощадам карти поляка. Так, внизу теж пощадам візи. Запиш. І зараз я з цього випишусь. Окей. Так, і ми виберемо напрямок навчання. Наприклад, ту ж саму економіку. Стаціонарне, першого ступня, запиш ще, окей, запиш. І ми бачимо, що тут у нас з'явилась економіка. Можна вибирати довільну кількість напрямків навчання. Треба тільки пам'ятати, що за кожну з них платиться оплата рекрутаційна. На переважної більшості напрямків це 85 злотих. Ми зараз додамо ще один напрямок. Наприклад, зажонзання. Ось. Тепер ми бачимо, що в нас два напрямки навчання, тут головне визначити пріоритети. Перший напрямок, який у вас стоїть, це буде пріоритетовий напрямок, по якому вас будуть брати до уваги в першу чергу. Якщо ви пройдете на економіку, то на зажонзання вже вас не будуть розглядати. Наступне – моє вплати. Ми бачимо, що ми за два напрямки мусимо заплатити 170 злотих. Ось тут є такий напис «Друкуй пшелев». Ми на нього клікаємо, і нам друкується рахуночок. Значить, цю оплату рекрутаційну треба заплатити до закінчення терміну інтернет-реєстрації. Отож, як ви могли зауважити, інтернет-реєстрація не є складним процесом і вимагає від кількох до кількох десятків хвилин. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, звертайтеся до нас, наші працівники охоче дадуть відповідь на ваші запитання. Пишіть на наш мейл recrutacja.ua@umcs.pl. Запрошуємо до університету Марії Кюрі-Складовської в Любляні.